році традиційний фестиваль «Весна Рудани» пройде у форматі мистецької премії, присвяченої 249-й річниці заснування Кривого Рогу. До участі запрошуються представники як бюджетних, так і приватних закладів культури. Обмежень за віком немає, але подані на конкурс роботи мають бути створені не раніше 2023 року. 10 номінацій, формат онлайн-офлайн, прийом заявок наразі триває, це саме перший тур нашої мистецької премії до 20 квітня, тож ми поспішаємо запросити усіх прийняти участь. З 21 квітня по 30 квітня – це другий тур нашого проєкту, саме оцінювання незалежною експертною радою номінантів та визначення лауреатів та переможців. Саме 5 лауреатів у кожної номінації будуть відзначені у цій премії та один переможець за номінацією. До 17 травня ми плануємо запросити усіх на церемонію вручення, підведення підсумків премії «Весна Рудани» КР-249, де саме буде оголошено переможців. У форматі «Оскар» по-криворізькій, тож намагаємось створити щось цікавеньке, сподіваємося, що у нас вийде. В рамках премії «Весна Рудани» цього року є дуже важливий проєкт «Малюй КР», який стосується всіх наших художніх школ нашого міста, всіх наших митців, на фіналі якого, саме під час церемонії нагородження, ми побачимо гарне панно, де будуть представлені 6 робіт від кожного нашого району, і це буде така неймовірна загальна картина, подарунок нашому місту до дня народження. Також в рамках премії буде конкурс онлайн для всіх наших криворіжців, який буде проходити на платформі Інстаграму. Достатньо лише записати рілс-відео від 30 до 60 секунд з танцем, піснею або просто поздоровленням для нашого міста, яке буде починатися з фрази «Такий Кривий Ріг ти ще не бачив». Ми запрошуємо усіх, тому що будуть гарні подарунки. І не забувайте відмічати сторінку управління культури Криворізької міської ради.